В Одесі починаються санітарні дні. Раз на тиждень у кожному районі комунальники проводитимуть генеральне прибирання. Про це заявили в департаменті міського господарства. Слідкувати за чистотою вулиць почнуть наступного тижня з Київського району. Все наши службы, Горзелентрест, Гордор, ЖКС и так далее, локализируются в одном районе, максимально его убирают, вычищают, ну а потом мы всю оставшуюся неделю в этом районе это поддерживаем нормальную чистоту. Крім того, в профільному департаменті анонсували інвентаризацію проблемних і відкритих каналізаційних люків. Далее мы выписываем это поведомление тем организациям, которые являются балансодержателями. Если в течение 10 дней эти люки не будут восстановлены, за каждый такой люк мы выписываем это постанову на 1700 гривен и эти люки самостоятельно закапываем. Також Дмитро Жема нагадав про пункти прийому новорічних ялинок, які є в кожному районі міста. Він попросив одеситів приносити новорічні дерева туди, а не викидати у сміттєві баки. З пунктів прийому ялинки відправляють на переробку.